Московський міський суд відхилив скаргу адвокатів Надії Савченко щодо терміну її арешту. Льотчиця залишиться в російському СІЗО до 13 травня. Адвокати українки вимагали бодай змінити запобіжний захист і перевести льотчицю під домашній арешт. За таких умов вона погоджувалася припинити голодування. Саму Савченко на суд не доставили. Із суддями вона спілкувалась по конференц-зв'язку. Льотчиця помітно ослабла, через голодування вже не може стояти, лише лежить чи сидить. Суддям вона заявила, що може не дожити до наступного засідання. Адвокати обурені, що за 8 місяців слідство не спромоглося отримати жодного доказу провини льотчиці депутата і продовжують утримувати її під вартою. Російський слідчий комітет також формально не звернувся до МЗС за інформацією про наявність дипломатичного імунітету у Савченко. Тобто офіційно до матеріалів справи досі не доданий той факт, що Надія – делегат від України та у Парламентській асамблеї Ради Європи і має бути негайно звільнена з російського СІЗО.